вечора. Скадовський, це Україна. Чорноморські ігри знов збирають сотні талановитих дітей та прихильників музики. Понад 500 заявок з усіх областей, а також із 12 країн світу, де нині мешкають українські біженці. До півфіналу пройшло 53 учасники. Десятирічна Вероніка родом із Харкова. Пісню для виступу, каже, обирала таку, щоб співати душею. Вона означає для мене незламність та віру у майбутнє. Я хочу донести людям, що Україна незламна і що все буде добре. Денис Грищук не вперше на Чорноморських іграх. Брав участь у конкурсі 2 роки тому. З тих пір має успіх і на інших конкурсах. Він пройшов у п'ятірку кращих під час відбору на дитячому Євробаченні. Для юного вокаліста пісня вже давно не просто дитяче хобі. Їздити по конкурсам, пробувати співати на сцені і не боятись бути вільними. І саме діти, які змалечку закохані у музику, мають найбільше шансів перемогти, кажуть члени журі фестивалю. Це професійні співаки та музиканти. Найперше – це артистизм. Дитина має розуміти, про що вона співає, для кого і взагалі для чого вона вийшла на сцену. Друге – це, звичайно, технічні певні характеристики, як вона співає, технічна майстерність, як інтонує, як мелодику робить і таке інше. Музичний фестиваль багато років проводили у Скадовську. Нині лівий берег Херсонщини тимчасово окупований, але організатори вирішили не зраджувати традиції. Шоу все ж таки провели, але на півдні України, а у самісінькому її серці – у Києві. Чорноморські ігри виграли грантову підтримку від Українського культурного фонду в 2022 році. Але від зрозумілих причин, з безпосередньо війни, гострої фази війни, коли росіяни захопили більш частину української території, нашої рідної території, і в 22-му році проекти не відбулися. Однак в 23-му році, коли ми дістали державне фінансування, ми прийняли рішення, що ми продовжуємо фінансувати ті проекти, які виграли, дістали найбільшу кількість балів від експертів в 22-му році. Чорноморські ігри – це вже більше, ніж просто пісенний конкурс, кажуть організатори. У першу чергу це свято дитинства. Для учасників та гостей тут майстер-класи, конкурси і багато-багато усмішок. Дуже подобається, особливо дітям, майстер-класи дуже гарні, сподобались дуже. Для тих, хто вже звик до свята музики біля моря, Чорноморські ігри – це певний символ незламності. Крок до майбутньої перемоги, адже навіть в умовах війни фестиваль відбувся. Нам дуже подобається, ми дуже сумуємо за цим фестивалем, ми дуже сумуємо за нашим морем. І так класно, що організатори вирішили перенести цей фестиваль сьогодні сюди, до Києва. Це круто. Локація, яка нагадує Херсон, де колоски, які ми привезли з Херсону сьогодні, де пісок херсонський. Ви побачите, фотографуються на цій локації і кажуть, що вона пахне Херсоном. 2 фестивальні дні позаду, а справжні прихильники музики вже чекають на Чорноморські ігри 2024. Переконані, ювілейний 20-й фестиваль має пройти у рідному Скадовську. Землю бачите сни, а в мене є віра, а в мене є віра. Валерія Глущенко, Василь Дендін, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».